Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Один з найстарших записаних текстів Нового Завіту – це слова святого апостола Павла з послання до Коринтян. Я бо передав вам найперше те, що я прийняв, що Христос умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Ці слова свідчать про фундаментальну християнську традицію, яка з покоління в покоління передає істину про Господнє воскресіння. Христос, наша Пасха, був принесений за нас у жертву, читаємо у тому ж посланні до Коринтян. Головний символ історії спасіння, пасхальний агнець, тут ототожнюється з Ісусом, називаним нашою Пасхою. Єврейська Пасха, яка відтворювала визволення ізраїльтян з єгипетської неволі, перебачила обряд приношення в жертву ягнят. У своєму стражданні і смерті Ісус сам стає цим Божим агнцем, принесеним в жертву на хресті, щоб визволити людство з неволі гріха. Його убито саме в ту годину, коли в Єрусалимській святині зрізали ягнят. Значення цієї своєї жертви Ісус перебачив мід під час своєї останньої вечері, стаючи присутнім під видом хліба і вина в обрядовій страві єврейської Пасхи. Таким чином традицію стародавньої Пасхи він перетворив у свою Пасху. Дорогі брати і сестри, споглядаємо очима віри пустий гріб Ісуса. Якщо ж віруємо, що Христос воскрес, що Він живий і перебуває серед нас, то хто зможе нас із Ним розлучити? Хто здатний позбавити нас Його любові, яка перемогла ненависть і подолала смерть? Воскреслий Господь супроводжує нас дорогами нашого життя. Він присутній у Євхаристії під видом хліба і вина. Він освітлює нас, наш розум, дарами Святого Духа. У ньому наша надія, у ньому справжній мир усього світу. Нехай ця пасхальна благовість поширюється радісним співом. Алілуя! Христос воскрес! Співаємо це устами, а перед усім нашим серцем і нашим життям, смиренним, сповненим добра, любові і миру. Христос воскрес!